Дім сім'ї безхлібних не сплутаєш ні з яким іншим. На вході малюнки на рибно-морську тематику, подвір'я ніби величезний басейн з рибками. Хіба що критий. Чоловік отримує удовольствие в тому, що йому подобається. Допустимо, мені подобається ось це. Я від цього отримую удовольствие. Тому я цим і займаюся. Мені просто це цікаво. Понаблюдати за розвитком ікри, ембріона, потім викормити малючка. Це не кожному дано. Акваріумні річкові озерні. Віктор Безхлібний входить до трійки найбільших акваріумістів України. Захоплення батька стало справою життя і для сина. Він навіть освіту здобув відповідну. Тож про кожний вид риб знає найменші подробиці. Кожна рибка унікальна. Чому? У кожної рибки є свій характер. Вид риб може бути однаковий, але кожна рибка веде себе по-разному. Комусь подобаються великі собаки, а йому – великі риби. Крупна риба, вона більш цікава. У крупных рыб более проявляется свой характер. Это азарт, очень увлекательно. То есть одни льстить то, чего до меня еще никто не делал. 25 років щоденної праці, сотні акваріумів і десятки басейнів. Найбільше нещодавне досягнення – поповнення в сімействі скатів. Вид для розмноження безхлібні обирали, як завжди, з азартом. Определенная температура, определенное количество света, определенная влажность воздуха. То, что хорошо не рестится, оно в большинстве своем не очень красивое. А то, что самое красивое, оно всегда самое сложное. Как всегда, говорится, красота требует жертв. Серед розмаїття різнокольорових морських жителів помітно виділяється один. Він пильно стежив за кожним кроком журналістів. Так наша знімальна група познайомилась з талісманом риболюбителів – нільським крокодилом. Як талісман, щоб хоча б один крокодил у нас був завжди в наличі. У талісмана ім'я незмінюємо. Тобто Кеша, у любого талісмана. Як справжні господарі рибного царства, зупинятись на досягнутому не збираються. Адже діло ділом, а азарт азартом. Олена Гречко, Віталій Правдюк. Деталі.